Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Сінгента». На оригінальній упаковці від компанії «Сінгента» має бути зазначено логотип компанії, назва, в даному випадку це капуста білоголова «Мірор», її зображення. Також має бути зазначено, що це гібрид, кількість насіння в упаковці, партія та лот. З іншої сторони зазначено на декількох мовах назва. Також вказано, що це гібрид, кількість насіння в упаковці, дата пакування, партія, лот, маса тисячі насіння та фракції. Вказано також адреса постачальника, дане насіння протруєне тірамом та є інформація щодо зберігання даного насіння. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.